Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. Спочатку коротко про головні події. 18 тисяч гривень збитків завдав вибух газу у житловому будинку на вулиці Пушкіна-1 у Тернополі. Жителі сіл Лопушне і Верещаки на Лановеччині перекрили дорогу Тернопіль-Ланівці, вимагали підвищити закупівельну ціну на молоко. У Тернополі провели чемпіонат області з більярду серед людей з інвалідністю. 18 тисяч гривень збитків завдав вибух газу на вулиці Пушкіна-1 в Тернополі. Про це нам повідомила головний інженер приватного підприємства, яке обслуговує цей будинок, Леся Дячук. Зазначимо, вибух стався 17 липня ввечері. На час вибуху в квартирі перебувало троє осіб – батько із 7-річним сином та бабуся. Приїхавши туди, що ми побачили? Вікна на сходовій клітці були вибиті хвилею, напевно, зривною. Також пошкоджена сходова клітка, тобто панель, побілка. На площадці завдали нам солідних збитків, тому що там дуже великі вікна. Це не прості вікна, там вікна в районі 11 тисяч гривень, якщо їх поміняти тепер уже на євро. Також треба провести ремонт сходової клітки. Загальна сума збитків? Загальна в районі 18 тисяч. Це будинок на вулиці Пушкіна-1 в Тернополі, в якому трапився вибух вчора в 20:30. Як кажуть сусіди, 17 липня приблизно о 20:30 стався вибух в цій квартирі. За попередньою версією слідства, вибухнув природний газ. Вчора десь близько 8:30, десь так. Я була на балконі, чоловік і... Стояли ми там, чуємо таке гепнуло щось. Ми думали, в нас рама впала, бо ми ремонт робимо. Так і перелякалися, дивимося, ні, все на місці, але скло посипалося. Чоловік виглянув і розвертається, біжить швидко сюди, каже, щось зірвалося. Я кажу, як щось зірвалося? Каже, сусід хлопчик горить. Я виглядаю, він стоїть на балконі, хлопчик маленький, 6 років, і сусід його тушить. Банку води набрав і тушить. Відкриваємо двері, вибігаємо сюди, тут все чорне, дим, нас тут все повиносило, двері гарячі все-таки, тут були мішки, поплавилися, все в нас цеглами ремонт, все поплавилося. Потім вже сусід вийшов, в нього руки такі порвані, шкіра висить, ну не знаємо, що то гепнуло, кажуть газ, може не газ, я не знаю. Зазначу, 7-літнього хлопця госпіталізували до Тернопільської обласної дитячої лікарні. Його стан тяжкий, повідомив завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Михайло Галич. Батько хлопця госпіталізований в лікарню швидкої допомоги. Він у важкому стані, повідомив лікар Ярослав Головатий. Вчора ввечері дитинка доставлена бригадою швидкої допомоги. З місця пожежі поступило в край тяжкому стані. Загальна площа опіку 30%. Опік ускладнюється тим, що має місце опік дихальних шляхів, який ускладнює протікання хвороби. На даний час стан дитини вкрай тяжкий. Дитина знаходиться в опіковому шоці на штучній вентиляції легень. Прогностично такий опік для такого віку вважається критичним. У хворого наявні опікові рани обличчя, грудної клітки, спини, обидвох рук, а також колінних суглобів. У загальному 28%, з них приблизно десь 12% глибоких є. Але важкість хворого обумовлена найбільш тим, що є опік дихальних шляхів. Тобто в момент, коли був вибух газу, приміщення було закрито, і він також вдихнув оте повітря гаряче. Стан хворого розцінюється як важкий, зараз є опікова хвороба, опіковий шок важкого ступеню. От проводиться дезінтоксикаційна терапія. Ну, на сьогоднішній день стан хворого згідно даної хвороби можна розцінити як важкий. Бабуся, яка теж була в кімнаті під час вибуху, перебуває в лікарні. За фактом вибуху поліція порушила кримінальну справу за статтею про порушення норм пожежної безпеки. Зараз триває досудове розслідування, про це нам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета.
За попередньою версією слідчих, причиною пожежі стало загорання природного газу. Значить, за свідченнями очевидців, також сусідів, жінка, яка перебувала, проживала в цій квартирі, проживає, вона є на обліку лікаря-психіатра, неодноразово робила спроби самогубства різними способами. Значить, в цей день чоловік, будучи в кімнаті, почув запах газу, він прийшов на кухню, побачив, що жінка відкрила камфорки на газовій плиті. Значить, він з метою, аби уникнути вибуху, значить, почав відкривати вікна, і, власне, в цей момент і сталося загорання. Від чого воно, власне, сталося? Оскільки ще в цей момент син в коридорі заряджав мобільний телефон, і, власне, могла піти звідти початок іскри, а могла піти також від того, що відкрив вікна. Це ще з'ясовують слідчі. Значить, в результаті стався невеличкий вибух і пожежа. На сьогоднішній день маємо те, що чоловік знаходиться з опіками 30% тіла в обласній реанімації в лікарні. Жінка знаходиться в психоневрологічній лікарні. Вона також має і опіки, і також її обслідують лікарі-психіатри. Син також знаходиться в реанімації дитячої лікарні. З 10 до 12 години у Лановецькому районі селяни вийшли на акцію протесту. Понад 20 жителів сіл Лопушне і Верещаки перекрили дорогу Львів-Тернопіль-Ланівці. Люди вимагали підвищення закупівельної ціни на молоко. Літр молока селяни здають по 4 гривні. Корову обійти – то є великий труд. Для корови потрібно заготовити сіно, для корови потрібно викосити те сіно, висушити, зібрати, а потім віддати. І молоко, виходить, що віддав, то я заплатив за сіно, за аухідний, остався нуль. Ті жінки старші, ті люди старші, що мають по одній коровці, вони з того молока живуть. Зараз на дорозі Тернопіль-Ланівці біля 20 людей перекрили дорогу, виступають за підвищення цін на молоко. З них 13 з Верещаків і Лопушного і 7 молодих людей з Тернополя. Галина Малишко з Лопушного має на господарці 4 корови. Каже, їх утримання наразі збиткове. Хочу сказати, що як було молоко роки два назад по 4 гривні в магазині, то в нас брали по 2 гривні. Ну зараз ситуація складається, що 20 гривень молоко в магазині, значить хоча б по 10 гривень мали би дати нам за молоко. Степан Буцак приїхав з села Шушківці. Це за 35 кілометрів від місця проведення акції. Чоловік має 2 корови. Приєднався до протестувальників, щоб добитися підвищення ціни на молоко до 5-6 гривень за літр. Чоловік підрахував, що за рік на догляд 2 корів витрачає понад 10 тисяч гривень. Десь приблизно буде за 3 тисячі машинажому. До вас? Так. Потім треба 700 тюків соломи, сіна, барака, ну все треба. Солярки треба ж привезти і завезти. Десь коло 13-14 тисяч треба на 2 корові гроші. Начальник відділу агропромислового розвитку Лановецької райдержадміністрації Ольга Ярмусюк вважає, що вимоги селян слушні, але вирішувати питання закупівельних цін на молоко варто на державному рівні. Ми чуємо про це невдоволення і ми, в принципі, підтримуємо населення. І ми зацікавлені, щоб була піднята ціна на молоко, але оскільки ми не можемо надто вплинути на це, ми вивчаємо ситуацію, от скільки, значить, де які є можливості, як допомогти людям. Ми спілкуємося з заводами, які працюють на Лановеччині, не тільки з тими, які і безпосередньо в цих селах, а й з іншими. В принципі, всіх в них позиція одна, щоб підняти якість молока, тоді відповідно підніметься ціна молока. У Лопушному отримують понад 100 корів, у Верещаках – понад 200. Жителі цих сіл здають молоко 4 підприємствам – Рихальський завод сухого молока, Лановецька Роса, Тернопільська Молокія та Рожичинський сирзавод. На акцію протесту відреагували представники підприємства Молокія. Однозначно завод буде обговорювати на рахунок цих акцій, але на мою думку, що ця акція ні до чого вона не доведе, тому що потрібно
на рівні держави підніматися ці питання і загальному, щоб допомогти цим людям, то потрібно створювати сімейні ферми, які в нас зараз в планах обговорюються і будемо пропонувати людям на рахунок того, щоб була сімейна ферма, підвищилася якість молока. Підвищення ціни, звичайно, планується. Ну, плануємо вже з серпня місяця піднімати ціну. Наскільки піднімати, ми ще не можемо сказати, тому що воно все залежить не тільки від заготівлі молока, а воно залежить від продаж. Тобто, перед чим заготовити, то треба мати де збути дану продукцію. Протягом 2 годин мирна акція селян блокувала рух авто. Водій Руслан Матвійко пропонує інші способи вирішення цього питання. Щоб добитися якогось результату, треба звертатися до тих, хто займається тими ділами, цінами на молоко, чи що там десь протестувати в район, чи якусь адміністрацію вибивати. А перекривання дороги це тільки сміх визиває. Селяни вдруге виходять на акцію протесту. Минулої неділі вони виступали проти зниження ціни на молоко на 20 копійок Рожичинським сирзаводом. За червень місяць Рожичинський сирзавод знизив ціну на 20 копійок, приймали по 3,80. Потім десь почули, що проходять акції, щоб назад підняли ціну на 3,80, доплатили по тих 20 копійок. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Завтра близько 15-ї години до Тернополя приїдуть понад 30 дітей із Луганщини та Донеччини. Протягом 14 днів вони відпочиватимуть у таборі «Україна єдина», який діятиме на території санаторію «Барвінок» у Зборівському районі. Там для них проводитимуть майстер-класи із гончарства, бісероплетіння, ознайомлять із культурою Тернопільщини. Для дітей організують концерт, а також їх повезуть на екскурсію до Збаража і Львова. Про це розповів співорганізатор табору «Україна єдина» Юрій Кулик. У Тернополі провели чемпіонат області з більярду серед людей з інвалідністю. Участь брали спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату та з вадами слуху. Змагалися 16 тернополян. Ці змагання провели у 14-те. Ну, як проходять змагання, у нас розписуємо сітку. Сітка йде таким чином, що ми попадаємо між собою так, щоб пограти по кілька разів. Американського більярду гра дуже проста. От зараз мій удар, я б'ю куди хочу, щоб тільки щоб забити шар. От. Рахунок до стандартного, як в більярді, до 8. З одної партії визначаємо переможця. Граю в цю гру вже довший час, десь 5 років. Запрошують мене з інваспорту. Приходжу, стараюся по можливості кожного року. Призові місця, як коли виходить, але, як то казали, головний олімпійський девіз, головне не перемога, а участь, спілкування між людьми, підбадьорювання морально-бойового духу. Проводимо медаль, виявити найсильніших, які будуть захищати честь нашої області на всеукраїнських змаганнях. Переміг в обласному чемпіонаті з більярду Сергій Нужний. Друге місце посів його брат Андрій Нужний, а третє – Петро Воляник. До кінця тижня на Тернопільщині синоптики прогнозують короткочасні дощі, грози і зниження температури повітря. Більше телефоном розповість синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. 19 липня буде хмарно, часом дощі, вдень 21-26, вище нуля. На 20 та 21 число вночі буде без істотних опадів, а от на день місцями проходитимуть короткочасні грозові дощі. Температура повітря вночі становитиме 13-18 градусів, в день підвищуватиметься до 22-27 вище нуля. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого завершення дня, а головне – мирного і сонячного неба. До зустрічі!